маленьким колективом, але з великим серцем приїхали привітати вас з Воскресінням Христовим, побажати вам мира, добра та порозуміння. Я командир батальйона «Тимур». Сложные чувства я испытываю сегодня, стоя здесь перед вами. 6 лет назад я снял форму и уволился в запас, стал получать пенсию. Никогда не думал, что для того, чтобы защитить нашу державу, ее целостность, наши национальные ориентиры, мне придется снова одеть форму. Притом форму милицейскую. Но я пошел на это, парни, потому что я понимаю, что наше отечество сейчас нуждается в том, чтобы его защитили. Все, кто привел к этому нас, импотенты, они не могут остановить то, что происходит сейчас. Время политиков заканчивается. Приходит чье время, вы знаете, ваше время военное. Только мы можем навести порядок, только мы можем показать всему миру, что Украина не зависит ни от каких внешних сил. Никто не может влиять на наш выбор. Никто не может диктовать нам свои условия, какими бы силами они ни обладали. Потому что мы нация, мы едины. Мы встанем с колен, парни, я так думаю. Мы дадим отпор, мы заставим считаться с собой весь мир. Для этого мы здесь собрались, для этого нас мамы родили мужчин. Христос воскрес, ребят! Христос воскрес! Слава Украине! Героям слава! Подякуваем! По складу сержантського, офіцерського хочу подякувати Луганській громаді, всім людям, які долучилися до нашої підтримки. Ось. Ну, хочу сказати, що я жив в определенний термін в Дніпропетровську, я 4 роки там жив, я знаю, які люди, то все, ну, так само, як ви говорите, що хочуть нас розділити, що говорять, що там на Заході погані люди, що на Сході погані, то все неправда, це все міф, от, який ми прекрасно от зараз спростовуємо, спілкуючись разом. От. Говорять, що випробування дається тим, хто може то випробування пройти. Зараз, на даний момент, це весь наш український народ. От. Що ми попали зараз в таку ситуацію, в такий час ми живемо, і його потрібно, як то кажуть, достойно його пройти. Потрібно, як то кажуть, всі сили зібрати в кулак, всю волю, як би нам важко не було всім. От, так само, як військовим, звичайним людям, громадянам. Потрібно зібратися, мобілізуватися і вірити, що все буде добре. Христос воскрес, воскресна Україна. Дякую. Дякую. Ой, хто там? Кого-нибудь? А можна как-то так на камеру? На камеру, а ну пообнимать, поцеловать. Можна?